Приховане добро. Тернопільські лікарні вкотре поповнились новим обладнанням, яке зараз є вкрай необхідним. Цього разу це більше 20 моніторів для моніторингу стану пацієнта. Така допомога надійшла від благодійників, які побажали залишитися невідомими. 23 монітори для спостереження за хворими. Це монітори, які багатофункціональні, які надзвичайно потрібні медичним закладам Тернополя. Саме про ці монітори лікарі говорили, просили, що їх необхідно купляти. Ці монітори придбані за кошти благодійників. До їхньої честі, люди не захотіли себе ні оголошувати, ні називати, ні рекламувати. Просто просили передати це для потреб, 18 моніторів для потреб громади Тернополя, ще 5 моніторів для потреб Збаражської районної лікарні. Такі екрани дозволяють лікарям спостерігати за показниками гемодинаміки пацієнта. Вони відображатимуть тиск, пульс, кардіограму та інше в добовому режимі. Відповідно, є можливість порівняти показники на протязі доби. Дуже зручні, дуже прості в роботі. Ці монітори абсолютно нові. Як ви бачите, вони ще в целофані, так сказати. Тому це велика допомога для наших медиків, для наших лікарів. Наші лікарі вміють працювати з таким обладнанням, тож проблем з їхнім використанням не буде. В нас є монітор цього виробника «Ютос». Задоволені наші лікарі роботою його. Він простий, зручний в використанні. І, відповідно, будемо тепер користуватися більшою кількістю цих моніторів. Це дуже зручно, дуже ефективно в роботі. Окрім благодійної допомоги, ще 11 моніторів пацієнта замовили за бюджетні кошти. Тож до кінця наступного тижня міські лікарні будуть ними ще доукомплектовані.